боже. А как же дорогу-то перейти? И это все до конца дома. Ой-ой-ой. Ці струмки уздовж будинку на проспекті Людвіка Свободи утворилися напередодні. У калюжах гралися діти, плавали голуби, а людям доводилося мочити ноги, аби пройти до магазину. Першою рівчаки помітила пенсіонерка Лілія Кудряшова та спробувала вжити заходи. Та лише аби повідомити про проблему, місцевій жительці довелося годинами сидіти на телефоні. Я сьогодні сиділа цілий день з самого утра на телефоні. В приемную, наверное, созвонила, снимают трубку и бросают. Здесь это, в конце концов, позвонила на 15:33 и сказала, назвала адрес, потом говорю, господи, неужели вам не жалко, что вода льется, уже теплосеть затапливает. А нам собираются повышать коммунальные на канализацию и холодную воду. Это что, разгильдяйство их оплачивать? За кілька тижнів це вже другий масштабний прорив за цією адресою, скажуть люди. Послуги Харківводоканалу вони не вважають якісними і нарікають на нескінченні вимкнення холодної води через ось такі потопи на вулицях. Ну, у нас це стабільно. Не первый, не второй, не третий раз. Тут же надо сначала решать проблему с трубами, их менять. Если бы у нас было все хорошо с трубами, то и цены были бы к этому адекватны. Но оказание услуг и, собственно, цены, конечно, ну, нет. Двірник лише сумно зітхає, адже щоразу після прориву йому лишається купа роботи. Глина, вот это пісок, мені це все убирати. І це вже не перший год. Я працюю тут, сьомий год. І це постійно. Я вам чесно говорю. У Харківводоканалі повідомляють, що причиною прориву стало протікання у колодязі. Воду вимкнули до встановлення причин і усунення несправностей, попередньо пообіцявши впоратися протягом дня, аби вже ввечері люди мали воду. Аліна Курбович, Роман Даніщук, агентство телевидения новості.